На виставку «Світлин. Театр в об'єктиві», що відкрилась у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв, завітав фотохудожник Анатолій Іванов. Митець каже, експозиція йому сподобалась. По моєму такому убіждженню, фотографія і театр в прямому такому контакті, коли працюєш зі сценою. Вони трохи несумісні на крупних планах, тобто театру присутнє перебільшення всього, починаючи з гриму по театральному, дуже різке кострове світло. А для фотографії це все дефекти. Перебільшення всі надто помітні фотографії. Тут достатньо вдало поєднується кольорова гама, хоча я більше притримуюсь саме чорно-білої фотографії. Недоліком є маленький формат робіт. Куратор проєкту, фотохудожник Сергій Аніськов, каже, на виставці представлені різні жанри. Основна ідея, що Хмельницький став театральним містом, і зараз відбувається Старицький театр-фест. І в рамках цього фестивалю ми зробили такий ряд своїх проєктів суміжних. Тут є різні номінації, як портрет, як дійство, експеримент, чорно-біло. І так же саме вивчається архівна фотографія, щоб відродити. І основна ідея окультурити обласний центр. Мені здається, що найголовніше – це те, що цей проєкт дає можливість театру вийти за межі театру. Тобто те, що ця виставка відбувається поза межами театру, це дуже важливо. Те, що звичайні люди можуть прийти подивитися та зацікавитися спочатку світлинами, а вже потім прийти, власне кажучи, на сам театр. Тобто це дає можливість розвитку театру і виходу театру за бетонну коробку. Переглянути виставку можна протягом 2 тижнів. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.